На рівні хмар – Гуцулія. В Закарпатському музеї народної архітектури та побуту триває фотовиставка отця Андрія Автонаса, настоятеля храму Різдва Богородиці Православної Церкви України. За словами автора, фотографія є продовженням його проповіді. Він у цьому намагається проявити в мистецтві, проявити свою духовність, свою любов до рідного краю і так далі, до нашої природи. Це бачимо якраз і на світлинах. Виставка унікальна тим, що автор працює в стилі техніки ціанотипії. Це техніка чорно-білої фотографії із виділенням певних відтінків синього, сірого, жовтого кольорів. Доволі трудомісткий процес, як говорив сам автор, але бачимо, що за допомогою цієї техніки він подав сучасні світлини, виконані ним буквально впродовж останнього року, але візуально глядаючи експозицію, може склатися думка, що це є світлини там, скажімо, початку 20-го століття. На виставці представлено близько 60 фотографій, на яких репрезентується народна культура, побут двох регіонів України. Це є, власне, левова частка фотографій, це є Закарпаття, село Ясіня та його околиці, а також Надвірнянський, Верховинський райони Івано-Франківської області. Також разом з відкриттям виставки презентували книгу про творчість Андрія Автонаса, до якої увійшли його фотографії. Частина з продажу книг піде на допомогу Збройним силам України. Споглядаючи ці фотографії, також ледь помітний аромат квітів та ладану, тому що автор намагався також використати специфічні методи обробки поверхні. В роботах простежується кохання, естетика, переживання, миттєвість та спогади автора. Виставка «На рівні хмар Гуцулія» триватиме до середини жовтня.